Хаотична стрілянина, максимальна концентрація уваги та постійна небезпека. Кадри, зроблені під час реальних боїв на передовій, кардинально відрізняються від того, що показують у кіно про війну. А тому, щоб бути готовими до будь-яких сюрпризів з боку ворога, наші бійці майже весь вільний час присвячують тренуванням. Професіоналізм потребує постійного навчання та вдосконалення. Наші військовослужбовці на передових позиціях, попри бойові дії, відпрацьовують витримку, влучність та витривалість. Адже правильно кажуть, важко в навчанні, легше гнати ворога з рідної землі. На наших очах бійці відпрацьовують техніку ведення бою, відточують влучність пострілів, проходять обкатку БМП, вчаться правильно евакуювати пораненого з поля та працювати в команді. Сьогодні обстріляли бійці, відпрацювали основні базові навики. Це, по-перше, бойове злагодження, коротке. Наскільки є час, наскільки відпрацьовуємо. Також відпрацювали роботу в двійках, роботу в групах, щоб люди відчули, що таке окоп, що таке БМП-3, як стріляють їхні автомати. Але інструктори наголошують, справжньому воїну важливо ще й морально підготуватися до виконання бойових завдань. Щоб вони розуміли, коли працюють 8-10 автоматів групою, привикали до шуму, привикали до мін. Умовно! Піхота противника! Загальне бойове злагодження, скажімо так. Умовно! Шалений темп, миттєва реакція. Інструкторам важливо, щоб кожне тренування справді було корисним для бійців. А тому створюють умови, максимально наближені до воєнних. Швидше пулі потрібно бути, швидше рти для того, щоб вижити. Це дуже важливо насправді. Чим швидше ти робиш, тим більше шансів вижити побратиму. Наші захисники наголошують, після кожного такого тренування вони почуваються впевненішими на передовій під час реальних боїв. Ніна Коломієць, Євгена Нопрієнко, Євгенія Гордієнко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».